До Великодня менше 2 тижнів, а вони вже подбали про те, що поставлять на святковий стіл бійці АТО. Волонтери громадської ініціативи «Смаколики для АТО», на рахунку яких куття, сухі борщі, випічка, козацькі набори для солдатів, тепер готують великодні набори. Перших 50 відправлять на схід сьогодні, ще сотню – на днях. Для такої кількості посилок напекли 750 пасок, виготовили 300 кілограмів домашньої ковбаси, десятки літрів хрону з бурячком та тисячі крашанок. Щоб продукти не зіпсувались, яйця залишають сирими, ковбасу заморожують і герметично пакують. Паски обгортають харчовою плівкою. Кожен набір розрахований на 20 людей. Сьогодні набір, який ми будемо передавати нашим солдатам до свят, складається з хрону та бурячку, складається також з 15 крашанок, які виготовляли дітки, розмальовували самих, і також з 2-3 кілограмів ковбаски домашні. І найголовніший атрибут – це паска. В набір буде входити 5 пасок. Продукти, розповідають волонтери, приносять люди. Місцева пекарня напекла з них пасок. Гроші на добру справу мусять заробляти і самі. Власноруч та за допомогою досвідчених господинь напекли сотні пряників. Їх продаватимуть у найближчі вихідні на благодійному ярмарку поблизу Орнави у Тернополі. Розмальовували по-різному. Ось ці дуже гарні пряники, їх розмальовували студенти з художнього, дуже гарно розфарбували. Є пряники, які розфарбували дітки. Вони, звичайно, не такі акуратні, але зроблені з душею. Ми, переважно, дітки малюють патріотичні якісь малюночки. Кожен по-своєму бачить Пасху. Ми робимо і кроликів, і яєчка. У нас є навіть формочка з пасочкою. Так що приходьте 4-5 квітня, ми вас чекаємо з 2-ї години. Купуйте пряники.